Будь ласка, Ляшко Олег Валерійович, фракція Радикальної партії. Будь ласка. Олег Ляшко, Радикальна партія. Минулого тижня посадовці уряду повідомили про те, що підписано нова редакція меморандуму з Міжнародним валютним фондом. На превеликий жаль, ніхто з українців не знає, які зобов'язання президент, уряд, голова Національного банку і міністр фінансів взяли на себе. Водночас ті попередні матеріали, які були оприлюднені, свідчать про те, що уряд, президент і голова Нацбанку взяли на себе зобов'язання запровадження ринку земель, продажу земель сільськогосподарського призначення, підвищення пенсійного віку, підвищення тарифів, заборона на функціонування експортно-кредитного агентства, фактично черговий ніж у спину нашому національному виробнику. Ми вважаємо, що всі ці питання уряд не має права вирішувати в таємному режимі таємно від громадян. Лише українські громадяни можуть вирішувати, чи продавати землю, чи піднімати пенсійний вік. Тому ми звернулися з вимогою до уряду і до президента оприлюднити текст меморандуму, підписаний з Міжнародним валютним фондом. Ні президент, ні уряд не повідомили про цей меморандум, навіть не позвали лідерів фракції, не поінформували попередньо про ті переговори, які були з Міжнародним валютним фондом. Саме тому я від імені фракції Радикальної партії звернувся до окружного адміністративного суду Києва з вимогою визнати протиправною бездіяльність президента Порошенка, прем'єр-міністра Гройсмана, голови Національного банку Гонтаревої і міністра фінансів Олександра Данилюка. А також ми вимагаємо через суд розсекретити умови цього таємного меморандуму з Міжнародним валютним фондом. Ми вважаємо абсолютно неприпустимим, коли уряд, президент підписують документи, не поінформувавши українських громадян, не порадившись з ними, особливо йдеться, коли йдеться про значне погіршення життя українців. Адже ми ж розуміємо, що якби там було все так добре, то вони першими все це оприлюднили. А якщо скривають, якщо ховають, якщо не реагують на вимоги оприлюднити ці документи, це означає, що там антиукраїнські речі. І ми змусимо їх через суди, президента і прем'єр-міністра оприлюднити цей документ. Друге питання, яке я хотів би підняти. Минулого тижня кілька народних депутатів України оголосили про те, що в них є кілька паспортів, крім українського громадянства. Ми вважаємо це абсолютно неприпустимим, коли людина, яка складає присягу народного депутата, виходить на трибуну, клянеться у тому, що працюватиме на українців, а в кишені тримає кілька паспортів. Тому ми зареєстрували разом з колегами по фракції законопроект номер 6131 про те, щоб позбавляти депутатського мандату позбавляти тих осіб, які мають громадянство, крім українського. Щоб чиновники, які працюють на державній службі, позбавляти, звільняти з державної служби, якщо мають інше, крім українського громадянства. Я прошу Голову Верховної Ради невідкладно завтра поставити і розглянути в парламенті, прийняти закон і забрати депутатські мандати тих, хто має інше, ніж українське громадянство, і дати можливості звільнити таких манкуртів з державної служби. Якщо ти, крім українського громадянства, маєш про запас інше, іди служи іншій державі. А в українській державі мають служити люди з українським громадянством. Третє питання, яке я хотів би підняти. Вчора посадовці Національного банку виступили із заявою, що якщо не візьмемо кредит у Міжнародного валютного фонду, це загрожує стабільності гривні. Чортові попрошайки! Скільки можна кредитів тих брати? Замість того, щоб дати дешеві кредити під 3% національному виробнику, замість того, щоб змінити економічну політику, набирається кредитів. Тому 180 народних депутатів ще минулого року підписали зміни до статті 99 Конституції, які передбачають розширення обов'язків Національного банку. Ми пропонуємо, щоб Національний банк відповідав не лише за грошово-кредитну політику, а щоб ця грошово-кредитна політика була спрямована на реалізацію потенціалу довгострокового економічного зростання України, забезпечення цінової і курсової стабільності грошової одиниці, помірного рівня довгострокових відсоткових ставок та сприяння максимальній зайнятості населення. Пане Голово, я наполягаю, 180 народних депутатів підписали зміни до Конституції. Завтра фінансово-банківський день. Виносимо після ратифікації зони вільної торгівлі з Канадою, виносимо зміни до Конституції, розширюємо мандат Національного банку і зобов'язуємо Національний банк працювати в інтересах національного виробника.
І останнє. У нас перевиконання бюджету пенсійного фонду у зв'язку з підвищенням мінімалки. Ми вимагаємо підвищення пенсій і зарплат. Робити це невідкладно. Дякую, Олег Валерійович. Ми з вами говорили про подвійне громадянство. Я цілковито поділяю цю позицію. Якщо в людини є два громадянства, вона не може займати найвищі посади в українській державі і повинна, відповідно, має бути механізм для відкликання такої людини.